Українська соціал-демократична партія невдовзі стане частиною Європейської партії соціалістів. У цьому впевнений Сергій Каплін. Зараз нардеп перебуває з робочою поїздкою на з'їзді лівих сил у Мадриді. За його словами, європейські колеги підтримують соціалістичний курс України та готові до співпраці. Ми обговорили мою книгу «Соціальний курс для України», яка і є основою моєї програми як кандидата в президенти України, де передбачено підвищення пенсій, підвищення зарплат, європейський рівень соціального захисту і, звичайно ж, зменшення в кілька разів тарифів цін на газ для населення. Переконаний, тільки інтегруючи ліві проєвропейські партії України і Європи, ми зможемо знайти можливості для інтеграції між Україною і Європою в цілому.